Тетяні Бакоцькій відкрили електронний листок непрацездатності на початку серпня. Розповідає, у амбулаторії пояснили це відсутністю паперових бланків. Лікарняні відкрили одразу ж, як я приїхала в лікарню. Мені його не видавали, я його навіть не бачила. Зручно це тим, що мені не потрібно було самі його вести на роботу. Тобто це вже, я так зрозуміла, що є якась спільна система, де може бачити роботодавець цей лікарняний в режимі онлайн. Працює це так. Тільки відкривається електронний лікарняний, його видно в електронному кабінеті платника, де роботодавець може зайти за допомогою електронних цифрових ключів. І протягом 10 днів необхідно призначити матеріальну допомогу за цим лікарняним листком. На розмір та строки надання матеріальної допомоги електронний листок непрацездатності не впливає, каже Вікторія Турченяк. Тобто роботодавець повинен нарахувати свою частину компенсації у той самий день, що й зарплатню, а фонд соціального страхування не пізніше, ніж за 2 місяці після виписки лікарняного. Комісія з соціального страхування приймає рішення наше на підприємстві, і бухгалтерія розраховує за середнім заробітком розмір матеріальної допомоги за цим лікарняним. У лікарні швидкої медичної допомоги запровадили електронні лікарняні з 1 серпня. Станом на сьогодні зареєстрували 280 пацієнтів. Щоб уникнути помилок при оформленні листків непрацездатності, лікарі прослухали курс від фахівців медичної інформаційної системи. Заповнюється медичний документ, відправляється у НСЗУ. І на підставі візиту пацієнта до нашої лікарні відкривається лікарняний листок. Щоб отримати такий медичний документ, у пацієнта має бути декларація з сімейним лікарем та довідка про офіційне працевлаштування. Паперові листки непрацездатності видавали на 5 днів, після чого за потреби людина мала прийти до амбулаторії, аби його подовжити. Можна змінювати тривалість і у електронних лікарняних, але їх початковий термін інший. Лікарняний листок відкривають на весь термін лікування, на весь строк надання допомоги. У стаціонарі теж відкривають лікарняний на весь час перебування людини на ліжкомісці. Але не більше 30 днів. У нас бувають випадки, коли люди перебувають на ліжкомісці більше 30 днів. У таких випадках лікарняний листок подовжують. Зараз електронні листки непрацездатності оформлюють не у всіх лікарнях Миколаєва. Але процес впровадження майже завершено, говорить начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Наша медична інформаційна система повністю закінчує навчання медичного персоналу. Я можу сказати, що практично сьогодні всі вже виписують електронні, але в залежності від того, як закінчується навчання всього медичного персоналу, заклад переходить одномоментно на виписку електронних лікарняних листів. Паперові лікарняні видаватимуть до кінця серпня 2021 року. З вересня використовуватимуть виключно електронні. Володимир Степанов, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.